Сьогодні близько третьої ночі, коли пролунав сигнал повітряної тривоги, ми з колегами вирішили перевірити доступність найпростіших укриттів під будинками і тих, що позначені на інтерактивній карті області. До укриття мені потрібно спуститися з другого поверху. Воно розташоване в нас у будинку. Укриття зачинене. Де ключ, я не знаю. Як сюди потрапити, я теж не знаю. То я з дитиною, що хотіла сховатися. І що? Тут колодочка, вона не відкривається. Так намагалися потрапити у найпростіші сховища під двома багатоповерхівками на вулицях Перемоги і Зарічанській. Щоправда, окрім нас, ми не помітили охочих під час тривоги спуститись у підвали. Натомість у центральній частині міста в укриттях, позначених на інтерактивній карті, було відчинено і порівняно людно. А там є водичка, якась кран чи що? Не... Там є далі кран. З тої сторони. Туалет якийсь є? Туалет є, так. Да. Да. І що, ви кожен раз тако спускаєтесь сюди? Ви спускаєтесь? Ну, а що? Да. А тут є отакі лежанки. Повітряна тривога завершилась за півтори години. Цього разу небезпека Хмельницьку громаду оминула. Хмельницька обласна військова адміністрація розпочне перевірку доступності до сховищ під час повітряних тривог. Сьогодні відповідне рішення прийнято комісією ТЕБ і НС. Про це розповів перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін. Наголошую, під час повітряної тривоги жителям області має бути забезпечено безперешкодний та цілодобовий доступ до усіх визначених укриттів. В Хмельницькій міській громаді існує 65 сховищ на підприємствах та 4 протирадіаційні укриття, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Та додає, єдиного правильного рішення для роботи укриттів в теперішніх умовах воєнного стану немає. Як на мене, найпростіше популістично заявити, що всі укриття мають бути відкриті цілодобово. Ми це зробили навесні 2022 року. Я карав, притягував до дисциплінарної відповідальності, де преміював керівників, укриття, в яких були закриті весною 2022 року. В результаті це призвело до того, що в багатьох укриттях поселився соціальний елемент. Побили, потрощили всі лампочки, повиривали кабель, нагадили, причому в прямому сенсі того слова. На мою думку, укриття має бути обов'язково відкритим під час повітряної тривоги. І багато будинків для себе такі алгоритми сформували. Коли укриття закривалось, ключик був відповідального, яку визначали самі мешканці будинки, і він у випадку повітряної тривоги йшов, відкривав укриття, і туди можна було заходити. За номером телефону, який розмістила для звернень Хмельницька ОВА, нам розповіли. Населення укривається в найпростіших укриттях. Це можливо бути підвали, сховища, підземні переходи. В переважній більшості ви маєте сховатися так чи укритися, це в підвалі. Тобто, маєте, якщо там підвал закритий, то ви маєте сконтактуватися з вашою обслуговуючою організацією на рахунок забезпечення укриття. Вони мають там привести його до ладу, поприбирати лампочку, світло провести, і ви маєте безпечно зайти туди і перечекати повітряну тривогу. Діана Колесник, Світлана Крентовська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.